В рамках кампанії з модернізації освітніх установ Хустського району, яку започаткували Валерій Лунченко та Мирослав Білецький, були реалізовані десятки локальних проєктів з покращення умов навчання в школах та садочках. Зараз відбувається підбиття проміжних підсумків. З цієї нагоди депутати різних рівнів завітали до Стеблівської ЗОШ. Дуже багато робіт тут започаткували ще минулого року. І зараз багато з цих робіт вже практично завершують. І от прийшли подивитися, як це все відбувається. Дійсно, зараз була заміна вікон, ремонт їдальні, частину будівлі їдальні, верніше. Це зробили, потім зараз будемо думати, як робити інше. На території школи є будівля, яку ніхто не використовує, це колишня котельня. Так, і зараз ми подумаємо, як це правильно використати і дуже використати гарно для всього району. Це місто потрібно так і використати. В нас є одна хороша ідея, я думаю, зараз ми її з колегами-депутатами з районної ради проговоримо і, можливо, будемо рухатися в цьому напрямку. Саме у форматі круглого столу депутати разом з сільським головою обговорили найбільш актуальні питання – завершення вже розпочатих ремонтів харчоблоку, перспективи заміни покрівлі даху школи та багато іншого. Кожна родина має відношення до школи. І школи, це була, пам'ятаю, ще в 2010 році, коли я прийшов депутатом обласної ради перший раз, коли став, то я пам'ятаю, взявся зразу зі школи, тому що у нас також не було ні їдальні в Рукосові, ні спортзалу, там все завалювалося, вікна дерев'яні, які вже давно прогнили були, і куча проблем, котельня не працювала. І потихеньку, якось навіть не замічаєш, як за 5 років, якщо систематично працювати, як це все можна привести до ладу. Є багато пріоритетів, які щось я планую зробити в перспективі, щоб наша школа була, як і десь колись, одна з кращих у районі. Тому що у нас була школа з кращих в районі, був період, який маленько нашу школу перенесли. А сьогодні ми прямуємо до того, щоб школа і наше село було одне з кращих у районі. Багато чого було зроблено загальному по району. Це не лише утеплення, це багато різного роду проєктів, які вони вже успішно реалізовані, які на даний момент реалізуються. Ну а щодо Стеблівської школи, це загалом це одна із самих кращих таких моментів в нашій команді, тому що коли ми почали цю ідею Віктора Михайловича, так, щоб її відродити, так можна сказати. Це почалося з віком, і це все потягнуло одне за одним. Ну, і лише бажаємо на краще, щоб в такій тенденції продовжувалися не лише в Стеблівській школі, а й загалом по району. Якщо брати до уваги ситуацію, в якій перебувала і певною мірою перебуває на сьогоднішній день освітня галузь, зокрема і у Хустському районі, то не звертати увагу на ці проблемні питання ми не можемо. І з самого початку і формування, і початку роботи нашої команди, починаючи з 2015 року, ми, як правильно підмітив Мирослав Золтанович, системно підходили до вирішення цих питань. Ця системність бачається в тому числі на Стеблівській школі. Тобто ми зайшли сюди не локально з якимось одним проєктом, а зайшли і на сьогоднішній день опрацювали вже три проблемні ділянки. Це і внутрішні вбиральні, і харчоблок, який з 10-го року, якщо не помиляюся, питання по якому не вирішувалося, і питання енергозбереження. І вже, власне, в ході десь такого нашого аналізу, до речі, хотів би відмітити, що добра традиція є в нашої команди підбивати підсумки року, що минає, і напрацьовувати собі плани на наступний рік. І, власне, от якраз в ході підбиття підсумків і по цьому проєкту, і загалом по району, буквально за цим столом виникла дійсно дуже добра ідея з тим, щоб спробувати реалізувати проєкт із розбудови нового, сучасного, відповідаючого усім стандартам інклюзивно-ресурсного центру. Я хочу подякувати цій команді, яка тут є присутня, тому що завдячуючи лише згуртованій роботі, можна вирішувати ті чи інші питання. Як було зауважено, навчальний заклад фактично через 2 роки буде святкувати 50-річчя. І знаючи, що які були вікна, коли скло випадувало, тепер ми бачимо, що вони замінені на енергозберігаючі. Проводиться капітальний ремонт харчоблоку. Є напрацювання по другим напрямкам, введені фактично в експлуатацію внутрішні вбиральні.
і відповідно підводячи підсумки, ставимо собі пріоритет і в порядку надбання на наступний бюджетний рік плани по реалізації тих чи інших проєктів. Реалізація всіх вищезгаданих проєктів дозволяє швидко впроваджувати міністерські ініціативи реформування закладів освіти. Так вважає начальник відділу освіти, молоді та спорту Хуської РДА Михайло Калинич. Освіта є пріоритетним напрямком нашої діяльності. Багато вже зроблено нами для того, щоб покращити умови перебування дітей в школі. І дійсно, коли ми почали працювати, ми визначили собі першочергові цілі. Кінцевою для нас є ціль створення якісних умов для навчання дітей, це створення комфортного освітнього простору. Але для того, щоб говорити про якісну освіту, про новий освітній і комфортний простір, нам треба було проробити немало роботи для того, щоб привести матеріально-технічну базу закладів освіти у стан, який ми можемо спостерігати, наприклад, от конкретно цього закладу, бо тут здійснено і заміна вікон, і зараз здійснюється капітальний ремонт їдальні, здійснено облаштування внутрішніх вбиралень, тому до того, щоб підготуватися до створення освітнього простору, нам треба проробити немало роботи. Також перспективною є ініціатива місцевої громади впроваджувати інклюзивні методи навчання. До речі, Мирослав Білецький, підсумовуючи зустріч, висловив пропозицію підтримати громадськість та створити на базі школи хорошу інклюзивну платформу. Тим більше, що на території освітнього закладу є можливість додатково обладнати приміщення, де діти не тільки з Стеблівки, а й з найближчих населених пунктів мали б можливість інклюзивно навчатись. Над цим команда вже працює, зауважив Мирослав Білецький.